Ульянку заберемо, Марі, Ігорючка, Анютку, ребятки, просто зараз виставляйте свою наступну скриньку через інші варіанти. На 5 хвилиночок, Вінямін, сонце моє ясне, виставляй на 5 хвилин. Ребятки, знов полетіла скринька від Вінаміна, від нашого топ-1, я хочу бачити активну круту підписочку на нього. Let's go, guys, follow в бокс, він потім вийде, всіх вас забере також навзаєм, тому що він взаємний. Анютку, Мар'яну, Танюшечку на чатиком схопили, здружили. Аню, Марічку заберемо. Ребят, топ-1, Вінямін, топ-2 у нас Мішка. Відкривайте кількість глядачів і забирайте мені там топ-3 у нас Настюшечка. Марію заберемо, Дариночку заберіть обов'язково до себе, друзі. Ребят, тапаємо, ділимо, що всі дружненько, надо рваненько скринчка, мені потрібна активненька підписка. Ігорючка, Сашу заберемо до себе, друзі. Спасибо, Данюшечка, дякую за трояндочку. Сашка, Марію заберемо, Ігорючка заберіть обов'язково до себе, друзі, Андрюху, Ігоря, Аню, ребятки, надо рваненько скринчки, на Вініаміна мені потрібна активна підписка, там 100 монеточок стоїть для вас в скринці, 100 монет на 30 людей, активно треба задружити, рваненько скринчки, ми тапаємо, ділимо, що всі в місті, Марію, Ігорючка, Вікулька, ще Ірину, Марічку заберемо, Ріаночку заберіть обов'язково до себе, друзі, ребят, хто ще не задружив ведучу? На ведучу також потрібна активніка підписочка. Лайкуємо, тапаємо, ділимо, чи всі в місті. Ребячки, let's go! Принцесу на чатиком заберемо, Султана, Іриночку, спасибо за пандочки, Ріану, Марію, Ігорючка, Христю заберіть обов'язково до себе, друзі, ребятки, хвилинка 30 до відкриття скринічки, нагадую, просто так монетки нікому не випадають, випадають тільки тим, хто задружений з дарованчиком скринічки, Танюшечку на чатиком схопили, здружили, Марію, Ігорючка, Славі, Султана, Принцес, Вініаміна на чатиком схопили, спасибо велике, ребятки, всі, хто з'являється з подаруночками, також... Активно, швидесенько, треба забрати до себе, друзі, принцес на чатиком схопили, хвилинка до відкриття, ребяточки, let's go, guys, follow vlog, зараз всі дружненько, йдемте, забираємо мені дарванечко скринічки до себе, друзі, let's go, зайці. Мені зовсім не випадає. Аня, Марія, Вікулечко задружили. Ребятки, якщо виставляєте свої скринчики, виставляйте на 5 хвилин. Марію, Арсена, привіт, привіт, Улі. Марічку заберіть до себе, друзі. Ребятки, ділимось трансляцією. Ділимось, дружненько, трансляцією. Шурочка, Шурочку на чатиком схопіть, задружіть, Ігорючку, Христину, Ліду, Олексія, спасіба, Шурочка, ребятки, Шурочку, Танюшечку на чатиком схопили, здружили, ребятки, від нашого топ-1 відкривається скринічка, активно забираємо дарванечко скринічки до себе, друзі, Евеліну, Марічку, Шурочка, спасіба. Частіше посміхаюся, то я ж не буду тут сидіти отак. Ребятки, тапа по екранчику, ділимось трансляцію. Бодю, Марію, Ігорючка, заберіть обов'язково до себе. Друзі, ребят, на дарванечко скринчика, зробіть активну підписочку. Султана, Ігорючка, Ріаночка. Топ-1, топ-2, топ-3. Привіт, не хочеш батл провести? Ні, Тьома. Спасибо. Султана, Соню, Настюшку заберіть обов'язково до себе. Друзі, ребятки, ділимось трансляцію. Топ-1 заберіть мені Вініаміна. Топ-2 назвами Мішка. Відкривайте кількість глядачів. У нас там топ-3. Настюшка. Настюшка, напиши мені щось в чаті, я тебе на закріпчик поставлю. І Ігорючка заберемо. Танюшечку на чатиком схопіть, задружіть обов'язково. Ребят, тапаємо по екранчику всім місті. Аню, Славія задружили. Марічку, Ігорючка заберіть до себе. Друзі, ребят, давайте на Вініаміна нашого топ-3 зробимо ще 4 підписки. Привіт, Улі! Ульяночку на чатиком схопили, здружили. Ще Ігорючка, Слави, Ігоря. Ігоря заберіть обов'язково до себе, друзі. Спасибо за вогник. Ульяна, Ульяночку на чатиком схопили. Евеліну, Марію, Ігоря, Настюшечку заберіть до себе, друзі. Ребятки, все на закріпчики. Ставлю дівчульку, це наш топ-3. Давайте на неї ще 5 підписчик зробимо. На Вініаміна, на нашого топ-1 потрібно ще 4 підписки. 4 підписчики. Добиваємо нашому топ-1, іду забираю всіх також навзаєм зі своєї резервної сторінки. Ребят, лайкуємо, лайкуємо, лайкуємо. Ульяночку на чатиком схопіть, задружіть. Ще. Спасибо за вогник. Марічку. Едвік на чатиком заберемо. Віталіка, Аню, Славі заберіть до себе, друзі. Ребятки, на закріпчик потрібно ще 2 підписочки. На топ-1 зробіть мені на Вініаміна, на топ-1 зробіть мені ще 3 підписочки. 3 підписочки робимо, іду забираю всіх також навзаєм зі своєї резервної сторінки. І на Мішку на топ-2 потрібно ще 4 підписки. Ульяночку на чатиком схопили, чи Ігорючка, Ріану. Ваню задружили. Ребят, тапаємо, зайця, тучим. Учимося в місті. Ігорючка, Анжелу, Ігоря заберіть до себе, друзі. Всім. Вінямін, спасибо за парфумчики. Ребятки, Вініаміна на чатиком схопили, здружили. Стучим ще всі дружненько. Ребят, на Настюшку, на закріпчик, зробіть мені, будь ласка, ще підписочку. Дімас.
Іди в блог, пожалуйста. Іриночку на чатиком схопили. Іринка, спасибо за вогник. Анжела, Ларіса, Арсена, Віталіка задружила, залюбила. Ребят, для топ-1 зробіть ніж 4 підписочки. 4 підписочки добиваємо, іду забираю всіх також навзаєм зі своєї резервної сторінки. Віталія на чатиком схопили. Султана, Марічку, Славі заберіть до себе, друзі. Ребятки, тапаємо, зайці ми хороші. Давайте полайкуємо чуть-чуть. Марію, Славі, Іриночку, Аріну, Віталіка заберіть обов'язково до себе, друзі. Дімас, не наш, пішов в блог гарно. Ну а що він тут пише мені тут всю фігню? Ігорьочка, Віталіка, Марічку заберіть обов'язково до себе, друзі. Ребятки, всі, хто забрав мені нашого топ-1, іду забираю вас всіх також навзаєм зі своєї резервної сторіночки. Славі, Ріаночку задружила, залюбила. Ребят, лайкуємо, тапаємо, ділимось. Задружила всіх, хто задружив мені нашого топ-1 нереального Настюшку. На Настюшку зробіть мені ще одну підписку, ребят, це топ-3 дівчулічка. На топ-2, на мішку також потрібна активна підписка, на мішку потрібна ще одна підписка, давайте ми 1200 добиваємо. Ми ж тобі вчора добивали 1200, ні? Хей, привітики!